Державтоінспекція каратиме водіїв за незаконний тюнінг. Державтоінспекція України візьметься за пасажироперевізників, які грішать незаконним переобладнанням транспортних засобів. Перевіряти мікроавтобуси стражі порядку вирішили після проведеного заходу «Перевізник зима-2012». За цей період поряд із іншими порушеннями було виявлено 528 автобусів із додатково встановленими місцями для сидіння пасажирів. Проаналізувавши дорожню ситуацію, співробітники Державтоінспекції дійшли висновку. Більшість ДТП за участю пасажирського транспорту, в яких страждають люди, відбуваються саме з автобусами, які переобладнані без дотримання правил і стандартів для перевезення пасажирів. У якості профілактичних заходів з 27 листопада до 17 грудня Державтоінспекція буде проводити комплекс заходів, спрямованих на виявлення пасажирських або вантажопасажирських транспортних засобів, переобладнаних з порушенням законодавства України. Цікаво, що покарання у першу чергу стосуватиметься водіїв таких транспортних засобів, а не компаній-перевізників. Нагадаємо, що адміністративний кодекс передбачає штраф за експлуатацію переобладнаних транспортних засобів у розмірі 340-425 гривень. А ось водій, який використовує такий транспортний засіб для перевезення пасажирів, буде оштрафований на суму 680-850 гривень. Державтоінспекція звертається до пасажироперевізників віднестися з розумінням, а також не порушувати правила дорожнього руху, слідкувати за технічним станом транспортних засобів.